Вчора у черговий раз підприємці Калинівського ринку вийшли на мітинг до стін міської ради з вимогою не проводити реконструкцію 5-го сектору, допоки з ними не буде узгоджений план усіх робіт. У своєму протесті підприємці долучилися до людей, які виступали проти відключення газових колонок. Після виступів опозиціонерів та учасників мітингу влада все ж таки запросила людей до ратуші. Спершу секретар Чернівецької міської ради повідомив, що питання 5-го сектору наразі не є проблематичним і воно взагалі не повинно розглядатись. У нас немає порядку денному 5-го сектору. А і я не бачу проблем, тому що проблеми не існують в 5-му секторі. Однак згодом про Калинівський ринок все-таки поговорили. Зокрема, Віталій Михайлішин емоційно розповів про скандальні 2 з лишнім гектари землі, що передані Калинівському ринку для здійснення господарської діяльності. Було заложено в Швеббанк під 60 мільйонів гривень. Афера века. 5,5, а банк дає. Тільки, хто знає, наскільки тут 50% від вартості земельної ділянки. Тому земельна ділянка, яка була куплена за 5,5 мільйонів, взята 60 мільйонів банку. Потім почали будувати і продавати вам ці торгові місця без права власності, з договором на оренду. Ну це вже, вибачте, будь ласка. Після тривалих дискусій і пояснень до присутніх звернувся керівник фракції «За батьківщину» у міській раді Олексій Каспрук. Підприємці охоче підтримали його пропозицію. Тут присутні підприємці 5-го сектору, яким вже рік намагаються нав'язати за мільйон гривень незрозумілу реконструкцію. Чи підприємці підтримують, що цей мільйон гривень Калинівський ринок передасть на першочергові заходи? Про нинішній стан справ на 5-му секторі розповіла голова профспілки підприємців міста Чернівці Марія Філіпчук. Коли було прийнято рішення, що до погодження з підприємцями не вчиняти ніяких дій на секторі, все одно адміністрація на це не зважала. І у середині десь жовтня заїхали вночі на 5-й сектор і почали вивозити контейнера. Це продовжується отака робота із-під тішка, як кажуть на російській мові, щоденно приходять у 5-й сектор колігай, заступник директора ринку, сам Сербенчук Руслан, директор ринку, і починають з підприємцями працювати, що будемо потихеньку забирати то один контейнер, то другий контейнер, то третій контейнер. Тобто ті вимоги, які ставилися підприємцями, що зробити благоустрій, а не реконструкцію, заасфальтувати територію, покрити її покрівлею, вони не зроблені по сьогоднішній день. А витягувати контейнера по одному адміністрація витягує. Все має бути прозоро, чітко, зрозуміло для підприємців. На сьогодні ми цього ніхто не чує і не бачить. Підприємець каже, що нової схеми по розташуванню контейнерів після реконструкції досі немає, а зі старою ніхто погоджуватися не збирається. Таким чином, у Чернівцях вже вкотре пройшов протест громадян. Однак, як каже народний депутат від батьківщини, спускати пар ще рано. Громада вже показала себе. Люди розказують сусідам, знайомим, однодумцям. І слідчий раз тут буде тисяча людей.